новини в ефірі телеканалу «ІНТБ». Мене звати Марта Вербіцька і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Тернопіль затвердив бюджет 2020. В Україні закривають нелегальний гральний бізнес. У Тернополі Пушкіна перевдягнули у йовлу Пуки. Сьогодні відбулась остання у цьому році сесія Тернопільської міської ради. Головне з питань – бюджет громади на 2020 рік. Депутати затвердили бюджет Тернопільської міської громади на 2020 рік. Дохідна частина передбачена в сумі 2 мільярди і майже 300 мільйонів гривень. Видаткова частина бюджету складає понад 2 мільярди 400 мільйонів гривень. Левова частка грошей піде на галузі освіти та медицини, а це майже 43% від загального фонду. У освітній галузі кошти спрямують на реконструкцію та будівництво нових дитсадків, створення комп'ютерних класів у школах громади. Також в цьому році всі освітні заклади будуть обладнані камерами відеоспостереження, тривожними кнопками та пожежною сигналізацією. Щодо галузі охорони здоров'я, левова частка фінансів піде на виплату зарплати та інші пріоритетні напрямки. Це перше – підвищення тривалості життя тернополян, створення розвиток системи паліативної допомоги і догляду за тими людьми, які мають невиліковані хвороби. Наступне – це продовження роботи з впровадження нових інформаційних технологій, нових медичних технологій і медичних систем, а також підключення до єдиного електронного медичного простору. Забезпечення проведення обов'язкових профілактичних оглядів всіх працівників бюджетної сфери, створення відділення паліативної хоспісної терапії – це те, чого раніше в нашому місті ще не було. Понад півмільярда у 2020-му отримає житлово-комунальне господарство. Це перша модернізація тепловодопостачання, продовження робіт, встановлення протягом 2020 року ІТП у всіх будинках Тернополя, багатоповерхівках, де є центральне теплопостачання, і забезпечення цілодобової подачі гарячої води по всьому місту Тернополя. Також модернізація системи водопостачання, водовідведення і оновлення зовнішнього освітлення. Також значну частину коштів розподілили на транспорт, а також на галузі культури та спорту. Основним напрямком є будівництво, завершення робіт по будівництву водної арени палацу, водної арени раз, палацу спорту 2. Ми плануємо все ж таки проведення фіналу Кубку України по футболу. Маємо вже на це відповідне рішення Асоціації футболу України, проведення чемпіонату світу з веслування на човнах на Тернопільському грибному каналі, проведення міжнародних змагань з водномоторного спорту, а також продовження робіт по будівництву і реконструкції існуючих спортивних об'єктів. На будівництво об'єктів благоустрою передбачено понад 30 мільйонів гривень. В тому числі 15 мільйонів закладено на продовження робіт з будівництва нового Гаївського моста. Боротьба з лотереями. Український уряд почав масову боротьбу із незаконним гральним бізнесом. Прем'єр-міністр доручив правоохоронцям припинити функціонування гральних закладів вже сьогодні. Більше далі. Ні гральному бізнесу. Уряд взявся жорстоко боротися із гральним бізнесом під виглядом державних лотерей. Прем'єр-міністр дав доручення Нацполіції почати масову перевірку діяльності всіх операторів держлотерей на дотримання закону про заборону грального бізнесу. Фіскальна служба має організувати перевірки відповідних ліцензій. Минулої ночі по Україні вже закрили ряд таких закладів та вилучили обладнання на 46 мільйонів гривень. За цю ніч проведені перші спецоперації і вже там більше сотні таких закладів припинило свою діяльність. Але цього недостатньо. За нашими підрахунками, в Україні таких більше 8 тисяч. Ми розуміємо, що для цього потрібен певний час, але ми виставили дуже жорсткі дедлайни. І я впевнений в тому, що ці органи, Національна поліція України і податкова міліція, які мають достатні повноваження, несуть відповідальність за те, щоб ця біда з українських вулиць зникла якомога швидше. За інформацією міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, відповідно до постанови Кабміну, правоохоронці повинні були припинити функціонування гральних закладів сьогодні до 16-ї години. Станом на 16:30 правоохоронці закрили 176 об'єктів, які займалися незаконним гральним бізнесом на території Тернопільської області. Сьогодні в Тернополі, як і по всій Україні, створені слідчо-оперативні групи, і, в принципі, в 16-й годині, в принципі, почалася ця реалізація. Сьогодні в даному приміщенні через декілька хвилин почнеться вилучення цих автоматів. В даному закладі виявлено близько 20 одиниць комп'ютерної техніки, за якими безпосередньо проводились ігри. Також в подальшому дані комп'ютери будуть вилучені та долучені до матеріалів кримінального провадження.
У 4 закладах на момент приходу поліцейських здійснювалася незаконна гральна діяльність. Мобільні групи наразі продовжують свою роботу та чергуватимуть цілодобово поблизу виявлених гральних залів з метою недопущення їх повторного відкриття. Правоохоронці також просять краян повідомляти їм про діяльність відповідних закладів на лінію 102. У Тернополі вже почали продавати ялинки. Наші кореспонденти довідувались, де та за скільки продають натуральні новорічні дерева та який асортимент цьогоріч пропонують тернополянам. Ялинка, смарічка, ялиця, сосна – усі ці хвойні красуні незабаром прикрашатимуть домівки тернополян – від найменших до майже 4-метрових. Асортимент задовольнить найпримхливіших покупців, переконані продавці. Кажуть, ціни теж доступні. Ну, така десь в районі приблизно 250 гривень, плюс-мінус. Ну, така приблизно 200 гривень. Ну, ми сильно не рвемо, ми стараємося так, щоб і ти щось міг заробити, і людині було добре. Вже близько 8 років Іван Бойко возить для тернополян ялинки із Верховинського лісництва. Чоловік запевняє, попри популярність штучних дерев, попит на натуральні не зменшується. Жива ялинка – то і жива ялинка. Це все рівно свято відбувається раз в рік. Ну, його ж немає кожен день, тому і хочеться хоч чимось собі, дітям створити якусь радість. Наприклад, така ялинка, щоб виросла, їй там потрібно там 3-4 роки, але з кожним роком відбуваються насаджування, насаджуються розсадники, лісгоспи, вони створюють для того умови, щоб то вирощувати і для того його продавати. У Тернополі цьогоріч відкрили 15 санкціонованих точок продажу ялинок. Зі списком можна ознайомитись на сайті міської ради. На продаж таких дерев у продавців повинен бути дозвіл, повідомляють в управлінні торгівлі міста. Для здійснення торгівлі ялинками бажаючі повинні мати такі документи, як документ про походження продукції, а також угода на санітарне утримання території, яка укладається з балансоутримувачем. Окрім загального документу про походження новорічного дерева, на кожній ялинці є спеціальний чіп. Продавці пояснюють, кожне дерево, яке беруть з лісового господарства, має власний штрих-код. Будь-яка людина може прийти, якщо в людини є телефон та андроїд, сканувати і провірити, звідки ця ялинка походить, з якої місцевості, з якого села і тому тим більше. Тут ця інформація знаходиться в цьому чіпові. А для тих, хто хоче, аби в домі пахло хвоєю, але проти зрубування дерев, на ринку є широкий альтернативний асортимент – ялинкові хендмейди. Ці, до прикладу, продавець Степан привозить із Косова. Чоловік торгує ними не перший рік, розповідає, над виготовленням почав працювати заздалегідь. Наприклад, ця то десь годинки-дві треба, щоб її зробити. Ця десь так годинки-три. Ну це чим більше, ця десь 4. Ну це десь так 5 годин. Ну 5-6. Не більше. Жива чи штучна, висока чи невеличка, яку б ялинку ви не обирали, головне, аби новорічна красуня додавала святкового настрою. Тернопіль продовжує чепуритись до новорічно-різдвяних свят. Епіцентром головних розважальних подій залишається театральний майдан. Цього року з'явилась і нова святкова локація у сквері Чорновола. Там на тернополян та гостей міста чекатиме незвичний казковий персонаж та оригінальна ялинка. Наші кореспонденти розкажуть більше. Пушкін у святковий період стане Йоулупуки, позаду до нього діятимуть розважальні локації, а замість традиційної кульбаби у сквері Чорновола – незвична новорічна красуня. Так, цього року вирішили урізноманітнити файне зимове містечко 2020. Разом із головною ялинкою на театральному майдані неподалік встановили й альтернативну. Ми давали пропозицію, що у нас є відреставрована чи відремонтована нова така зона з атріумом. Відповідно, на зимовий період, коли не працює фонтан, тут потрібно облаштувати якусь цікаву фотозону. Ялинка надувна завдяки підсвітці міняє своє забарвлення. З метою її ж безпеки на ніч новорічну прикрасу забирають. Якщо не забирати, то значить відповідно сюди треба ставити охорону. Ми маємо багато негативних прикладів, коли в нас на великий день великі писанки люди кидали, били, маємо дерева ламають. Відповідно, вночі вандалізм є набагато більш загостреним і не хочеться все-таки, щоб за рахунок цього вандалізму понищили наше комунальне майно. По
Позаду ялинки у сквері облаштують гірку для сноутюбів. Раніше таку вже робили на так званих єлісейських полях біля озера. Мали дуже хорошу відгуки від людей. На жаль, ми тоді планували робити дві локації. Тоді друга локація не зовсім зайшла, але гірка для сноутюбів сподобалась. Ми розуміли, що дві локації цього року ми не можемо облаштувати, тому вирішили облаштовувати одну. За гіркою зорганізували сімейну зону з різноманітними розважальними локаціями. Там різноманітні атракціони, забави, пушки для того, щоб стріляти. А далі найцікавіше. Олександра Пушкіна вдягнули у новорічний костюм. На період зимових свят, розповідає Тарас Ковальчук, російського письменника перетворили на Йоулупуккі. Ми, коли планували зимове містечко, ми планували зробити якусь хайпову тему, яка розлетиться не тільки по Україні, але й по всьому світу, що зацікавить людей приїхати у наше місто. Ми ж зацікавлені в туризмі, і щоб місто якомога більше відвідувало людей. Встановлення локацій обіцяють завершити якнайшвидше, аби тернополяни та гості міста могли насолоджуватися новорічною атмосферою вже у найближчі вихідні. Тернопільській обласній філармонії 80. В день Святого Миколая артисти влаштували урочистий концерт для всіх охочих, а ще розповідали про свою історію та традиції. Більше у сюжеті. Ще з 1939 року артисти Тернопільської обласної філармонії популяризують мистецтво, відроджують національну культуру, художнє слово та дбають про естетичне виховання громадян. Сьогодні в штаті Тернопільської філармонії 226 штатних і 30 сумісників. Тобто понад 250 людей. У нас є 5 великих колективів, є симфонічний оркестр, камерний оркестр, є хор камерний. Є ансамбль народної пісні «Візерунок» і ансамбль танцю «Нацбурчанка». І, звичайно, окремі солісти-вокалісти. За 80 років свого існування є й чимало досягнень. Директор пишається закладом та працівниками, адже поширювати і захоплювати слухачів класичною музикою на сьогоднішній день не так просто. Класика – це є вічна музика. І тому в нас професійні всі музиканти. У нас усі музиканти є випускники консерваторії України. Ми кожного дня дивуємо наших людей, ми працюємо дуже серйозні твори. Також філармонія створює спільні проєкти та успішно співпрацює з відомими мистецькими колективами інших областей та країн. Вже майже 30 років творчим життям колективу займається Святослав Дунець. Робота відповідальна, зізнається чоловік, тому на початку діяльності було важко. Дуже хвилююче, але Богу дякувати, воно потихеньку. День по дню, робота, навики, досвід. Богу дякувати, ніби не зле. Філармонія фактично мене сформувала як музиканта, як митця. Іван Франко, Лесь Курбас, Соломія Крушельницька та інші визначні діячі свого часу творили українське мистецтво у стінах цього закладу. Саме тут сконцентрована пам'ять цілих поколінь українців. І я хочу сказати, що сьогоднішні працівники, сьогоднішній творчий склад, творчий колектив філармонії також є гідним послідовником тих кращих традицій мистецтва і збережуть його. І ви сьогодні робите надзвичайно великий вклад в формування неповторної творчої аури нашого міста. І хочу подякувати сьогодні вам за, Ярослав Петрович, вам і всьому колективу за добру співпрацю з містом, за ваш вклад у розвиток нашого міста Тернополя. Хочу побажати, щоб муза сцени була прихильною до вас усіх і щедро обдаровувала натхнення. Нехай ваша натхненна праця і надалі слугує справі подальшого розвитку філармонійного мистецтва. Кожного ранку в Тернопільській 6-й школі учнів та вчителів зустрічає креативна новорічна ялинка. Яка вона святкова красуня та хто автор оригінальної ідеї – дивіться далі. Святкова атмосфера панує не лише на центральному майдані Тернополя, але й у місцевих школах. До прикладу, у навчально-виховному комплексі школа-ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука вже красується новорічна ялинка. Цьогоріч вона особлива, розповідає директор школи Олександр Остапчук. Насамперед хочу сказати, що цього разу ідея належить вчительці нашої школи, яка разом з своїми дітьми думала, як прикрасити ялинку, і в інтернеті відшукала такі іграшки, які діляться на дві половинки, і всередину можна вставити фотографію, яку забажаєте. От вони з дітками вирішили, що було би доцільно так і гарно, приємно для вчителів зробити такий подарунок, щоб ніхто не знав.
Вчителька англійської мови розповідає, спершу такий сюрприз готувала для дітей. Згодом директора школи зацікавила така ідея, і вони спільно вирішили порадувати ще й педагогічний колектив. Я вирішила зробити таку ялиночку для діток. Так як кожного року в нас ялинка зовсім інша. Кожного року ми якось по-іншому прикрашаємо, і тому цього року я вирішила щось зробити нове, щось цікаве. Діткам дуже сподобалося, і тому ми вирішили з дітками зробити ялиночку ще й таку для вчителів. Оформити новорічну красуню вдалося за один вечір. Оскільки рішення спонтанне, часу на підготовку практично не було, продовжує Любов Абрамик. Директор школи Олександр Остапчук додає, сюрприз вдався, адже вчителі діляться лише приємними враженнями. На ранок, коли всі поприходили, спочатку навіть і не звернули увагу, бо ніби іграшка гарно світиться, гарно відблискує. От. А потім, коли почали придивлятися, то виявляється, що кожен себе сам там побачив, відшукав. Ну, звичайно, що було приємно. Зразу скажу наперед, я не знаю, скільки часу вистоять ці іграшки, тому що якщо хтось зніме іграшку з улюбленим вчителем, то ми і ображатися не будемо, бо це все-таки приємно і не будемо вважати це злодійством. До слова, наразі шкільну ялинку прикрашають більше 40 кульок із фотографіями вчителів. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!